Сингапурська кішка – найменша порода з усіх домашніх котиків. За цією породою потрібно ретельно доглядати. Сингапури полохливі і не переносять, коли поруч сваряться. Такі особливості стали їх гідністю. Вони дуже обережні з новими людьми. Їм потрібен час для того, щоб придивитися і принюхуватися. Але вони делікатні, не шокують гостей будинку божевільними витівками. Цікаво те, що сингапурська кішка правильно розуміє, для чого призначений унітаз. І з часом багато з них починають робити свої справи, сидячи на ньому.